Всім привіт, друзі! Покажу зараз корпуси для дозиметрів саморобних, які люди збирають. Дуже часто я стикаюся з таким питанням. Люди запитують, де взяти корпус, який взяти корпус, і навіть запитують, як помістити туди плату. Для мене це дивні питання, але бувають люди, в яких з фантазією слабовато, і їм потрібна допомога. От якраз знімлю відео таке, покажу, які бувають корпуси і як це все відбувається. По корпусам. Це на ваш смак, як вам подобається. Тут не буває ідеального корпуса, бо хтось любить, щоб вони були малесенькі, такі, що можна на брелок, на ключі повісити. Комусь це не важливо, хтось хоче, щоб він був максимум тонесенький, як смартфони, щоб зручно було там в руці тримати, тонесенький, в кишені, щоб не випирав, щоб не грубий. Комусь це все до лампочки, він хоче, щоб він корпус був підводний, щоб він не боявся занурення під воду, можна було з ним плавати в басейні під водою чи річку переплисти, і йому нічого. Комусь важливо, щоб він був броньований від ударів, коли він падає об асфальт там, з 2 метрів, щоб, наприклад, скляна колба в слюдяному лічильнику Гейгера там СБТ-10, а, наприклад, не розбилась, от, щоб був захист тут гумовий. Кожному своє. Тому я покажу пару варіантів, які реально люди робили. Я сам робив, і все нормально. Найчастіший варіант – люди на 3D-принтері собі роздруковують по тій причині, що ви можете зробити будь-яку форму, яку забажаєте, яку тільки може придумати ваш мозок, таку вам і надрукують. От, наприклад, наша власна розробка, наш власний корпус. Сюди поміщається сонячна панель для зарядки дозиметра. Тут різні тумблірочки, щоб вимикати, перемикати функції. Тут світлодіод, блималка на влетівші гамакванти або альфа-бета частинки. І тут дві кнопки управління меню і дисплей. Над дисплеєм поміщається оргскло, броньоване скло. Далі повітря, а далі вже дисплей йде. Тут плата. Тут спеціальний захист гумовий для скляної колби в СБТ-10А. Тут герметичний роз'єм Type-C з резинкою, яка тут всередину поміщається. І так далі. Покажу пару варіантів корпусів. Давайте почнемо з самих простих. Самі прості. Наприклад, самі дешеві – це лотки для їжі, вони продаються в епіцентрі і всюди. Є круглі. От сюди поміститься, наприклад, СБТ-11А, лічильник слюдяний, або багато які сюди можуть поміститися. От. Він прозорий, тобто не потрібно навіть отвір сверлити для дисплея. Просто з другої сторони дисплей постав, приклеїли. Ви все бачите. Кнопки вивели, куди бажаєте, і тиснете. Можете навіть відкручувати, оголювати слюду ось тут і закручувати назад. Дуже зручно. Маленький, компактний, малесенький. І все поміщається сюди. І плата, і лічильник Гейгера, і акумулятор. Все перевіряв. Тобто кожен з цих корпусів мною перевірений. Все окей. Перший, дешевий варіант. Другий, от схожий, прозорий, має такі защолки, застібки, от, можна заклеїти, розмір ідеально під СБТ-10А, лічильник всередину поміщається, давайте я продемонструю. От, наприклад, беремо слюдяний лічильник, самий чутливий, професійний. Він ідеально от лягає сюди. Бачите, от знімаємо з нього бакеліт. Навіть з бакеліту може лізти, але бакеліт не потрібен нікому. Знімається. Сюди ложиться плата, акумулятор. От. Хоп. Все готово. Дешево. Ну і заклеюється. Або можете скрутити гвинтиками, хто як бажає. От. Все, в руку поміщається, зручно, класно.
Дисплей навіть отвір не треба сверлити, тому що прозорий пластик, через нього видно весь дисплей. Все. Сверлити тільки на зарядку USB Type-C і на кнопки, в принципі. Світлодіод також не потрібно отвір сверлити, бо він прозорий. Це плюс прозорих. Далі є ось такий, непрозорий. Ну, зате він маленький, компактний, сюди поміщається наша плата. От. От так всередині виглядає. Гарний, заводський, оброблений. Має текстуру ось таку рельєфну. От. По краям ребра жорсткості, щоб зручно тримати. Ось такий зручний. Можна виносний блок до нього під'єднувати, або всередину поміститься. Поміщається сюди SBM21, SBM10, SBT9 та багато інших лічильників, які помістяться. Далі. Такий, наприклад. Сюди поміщається C22G. Професійний, дуже швидкий лічильник. Великий, який використовується тільки в професійних дозиметрах. Можна відкрити, все відкрито буде. Оголити датчик навіть. Закрити, застіпка ось така, без болтиків, дуже зручно. І все прозоре, буде видно дисплей, блималку, все. Супер. Класний. Далі, є навіть менший, ось такий. Сюди поміститься два штуки C22G. Два штуки, акумулятор, плата. А сюди поміститься тільки один C22G. Маленький акумулятор і плата. Ну, можна SBM20 сюди декілька штук помістити. Ось такий. Ну, цей вже заклеювати прийдеться. Ну, він компактний, маленький, зручний. Далі. З прозорих. Якщо потрібний підводний, тоді є ось такий, продається. Він більший трошки розміром, але в нього, зате в нього повністю він підводний, сюди ідеально. BT10A поміщається. Його можна занурювати під воду. От. Він має ось такі гумки силіконові. Болтами закручується болт, а це латунна гайка, яка вплавлена в пластик. І ось так все притискається. От. Закручується і прозоре. Ось це не потрібно сверлити отвір, бо видно дисплей через прозоре скло. Герметичність, все супер. І можете занурювати його під воду. Суперовий варіант. Далі. Такий самий є непрозорий. Тут вже потрібно вирізати отвір на дисплей. От, можна прикрутити, приклеїти магніт потужний і чіпляти його там до всього металевого. От. Будь-куди чіпляєте собі, наприклад, там на дно вашої яхти. І моніторити, яка радіація там по Bluetooth на ваш смартфон. З нашого дозиметра наша розробка передає інформацію по Bluetooth на смартфон. І дивитеся, що у вас там на дні яхти робиться. Так. Так, далі. Є ось такі. Металевий. Чорна матова фарба пофарбований. Чим він зручний? Тим, що можна ось так одним пальцем от відкрити, оголити тут сліду або датчик інший. І закрити так само. Продумана така конструкція. Хоп-хоп. Тут потрібно вирізати отвір під дисплей. Є ось такий, також матовий чорний. Герметичний він. Також є губка, притискається. Він повністю з алюмінію, лятий. І болтами закручується. Тут потрібно прорізати отвір під дисплей. Але він не боїться ударів, його навіть автомобіль легковий може переїхати, йому нічого не буде. Повністю суцільний метал. Алюміній. Ось такий. Далі. Такий є. Це пластик. Вже глянцевий, не матовий. Глянцевий пластик. От. Він закручується, але немає цієї гумки. Ну, тут можна змастити силіконом всередині і також буде плюс-мінус мати герметичність. От є саморези, от сюди все поміщається. Ідеально також
Збитки Т10. А, акумулятор, плата якраз поміщається. Бачите, місце тільки на акумулятор залишилось. От, і він дуже тонкий. Це дуже цінують люди. Товщина яка, щоб не випирало з кишені. Все сверлите, ну, вирізаєте отвір на дисплей. І все у вас чудово. Так, далі. Далі пробіжусь, покажу на 3D принтері, які зроблені. Ну, наприклад, є ось такі. От їх декілька штук у мене. Ну, давайте покажу вам ось цей. От, тут закручується, ну, вклеюється або закручується ручка. В цій ручці знаходиться і детектор. І він проходить аж от туди. Це на C22G. Відкручується для заміни детектора, ну або відклеюється. Ну, потрібно клеїти, бо з різьбою не дуже вийшло. Потрібно напильником працювати. Так. Компактний. Такий в кишені поміщається. Самий менший, який можливий при лічильнику C22G. Тут акумулятор 18650. Значить, можна інший сюди датчик вставити, тоді не потрібно буде цієї ручки взагалі. А зверху кришка ось так закривається. От. Дві кнопки, дисплей, светодіод, блималка, роз'єм зарядки. Ось такий маленький. Компактний. Можна тут отвір на виносний блок зробити. Ось такий. Корпус. Якщо C22G, тоді ось тут буде ще ось така ручка. Маленький, компактний. Так. Добре. Ну, кольори тут можна на замовлення будь-які робити. От. Такий можна. Чорний можна, червоний, жовтий, блакитний. Далі. Отакий корпус класний. Дуже міцний. Тут 4-5 мм товщина стінки. Його зламати і навіть зігнути неможливо. Дуже міцний. От, всередині на акумулятор 18650 і він з'ємний. От кришечкою закривається. От цей. Отвір на акумулятор 18650. Дисплей, все готове тут, а він не боїться ударів. Тут Type-C роз'єм. Самий міцний, дуже товстий корпус. Це все суцільне всередині. Також ось такий. І тут закривається кришкою або решіткою по вашому бажанню. Вже собі закриваєте. Ну, зараз немає тут в мене під рукою кришки. А, ну є, покажу. Ну, я вже показував, знімав відео. Ось так виглядає кришка. От. Просто нею закривається. Такий. Тут динамік, тут дві кнопки, тут світлодіод, дисплей, USB Type-C, зарядка. Відкривається для, щоб вийняти акумулятор 18650. Тут кріплення для кришки металевої або пластикової для SBT10A. Такий корпус. Далі. Ну і самий продвинутий, професійний, можна сказати, ось цей. Тут є спеціальне углиблення для сонячної батареї, яка справжня, реально заряджає акумулятори досить швидко, а не фейкова, як на китайських повербанках. Дві кнопки, світлодіод, блималка. Тут отвір на оргскло, яке захистить дисплей від ударів. Тут тумблери будуть перемикатися. Тут виносний блок під'єднуватися буде на виносні датчики на проводі, ну, щоб не лізти під машину, а там на штангу телескопічну собі почепити будь-який датчик.
і тумблерами управляється. Тут буде білий світлодіод, тут червоний, це просто як ліхтарики. Червоний – це від окупантів, щоб в темноті не бачили вас, а білий, щоб світити. Вмикаються ось тут тумблерами, як ліхтарики резервні, якщо у вас пропало світло, чи потрібно підсвітити. Тут роз'єм зарядки, але захищений, вода не проникне, та й псі. Так, всередині, ну тут це роз'єм на світлодіод, тут плата з компонентами, тут тумблери, це спеціальне дуже товсте ущільнення для захисту ось цього скляного пупка ВСБТ-10А. От. Тому що його часто люди розбивають, не перший раз по такому звертались до мене. При ударі, коли дозиметр падає на землю, чи ще якась вібрація, то цей скляний пупок б'ється об пластик і тріскає. Це дуже тоненьке скло, товщиною 0,5 мм. І спайка скло-метал, дуже ненадійне. Тому воно буде поміщено от сюди, цей пупок. От, щоб вам видно було ось туди. І навколо буде гумка положена повністю, або залята гумовою. І буде дуже надійно. Так, далі вже вдівається решітка. Точніше, клеїться, щоб все було тут гарно. І далі вже ложиться кришка. Прикручується на болти або приклеюється. Краще. І тут в ній є ще шторка. Наша розробка, власне. От. Так ложимо. І ви можете одним пальцем відкривати шторку, закривати в будь-який момент, навіть коли ви біжите по окопові, під обстрілом, ви можете, от, тримаєте дозиметр однією рукою, от, і тут одним пальцем повністю відкрити цю шторку або закрити. Ну, вона буде щільно триматися, не буде хитатись взагалі, як зараз, коли буде прикручено. Але ви відкриваєте сліду, закриваєте в будь-який момент, в будь-яку секунду, і ніякі кришки не відвалюються, вам не потрібно їх ховати в кишені і так далі. Все ідеально продумано. Ось такий корпус. І плюс є зарядка. Ну, реально, це сонячна панель. Якщо на сонці ставити, тримати, то заряджати ніколи не потрібно цей дозиметр. Він заряджається від сонця і споживає енергії стільки мало, що зарядки від сонця завжди вистачає. Ну, хіба ні, повністю цілий рік вистачить. Тому що зимою, навіть коли пасмурні дні, то вистачить того, що ви зарядили раніше акумулятора. Тому ось такий автономний виходить. Так, ну пробігся по корпусам, показав, тобто вибір величезний. Можете навіть взяти банку від шпротів чи від тушонки, туди помістити, і все у вас буде чудово працювати. Ну все, всім до нових зустрічей.